Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. У Криму думають, де взяти воду. До середини літа, а далі що? А откуда з середини літа візьметься вода? Родичі зниклих у Криму вимагають ефективного слідства. К сожалению, ми не маємо нормальних юристів, які могли б наступати на п'ятки. З наближенням літа у Криму знову заговорили про запаси води. У підконтрольному Росії комітеті Криму з водного господарства повідомили, що водосховища на півострові поки заповнені лише на третину. За місяць обсяги води у кримських водосховищах зменшилися на понад 7 мільйонів кубометрів. Лишилося 98. До окупації Криму Росією півострів покривав основну потребу у прісній воді за рахунок Дніпра і Північно-Кримського каналу. У 2014 році ці поставки води на півострів припинилися. Тож після 2014-го Крим дуже залежний від опадів. Кримські водосховища поповнюються переважно за рахунок дощу і снігу. Ця зима видалася на півострові теплою і сухою. Кримський еколог Маргарита Литвиненко вважає, що водна криза на півострові цього року неминуча. Ситуація сложна і, скоріше всього, вона в ближайшее время нерішаема, тому що больших осадків не предвидиться і заповняти водохранилище, тим більше, що время осадків осінь-зима вже пройшло, просто нічим. Це перше. Второе. Стратегічний план використання водних ресурсів Криму так і не створили от ці от місцеві російські власті, які зараз руководять Кримом. Ну, до середини літа, а далі що? А откуда з середини літа візьметься вода? Либо вони планують як-то отримати воду з Северо-Кримського каналу, це крайне маловероятно, учитывая настроение людей в Херсонской области, или же второй источник пополнения воды – это подземные воды. Подземные воды эксплуатируются уже и так плохо, это уже пошел даже во многих источниках подсос солоноватых вод, и эти источники с пресными стали солоноватыми. У травні Крим Реалії спілкувалися з фермерами на Херсонщині, які побоюються за долю свого врожаю через неабияку цьогорічну засуху. Вони виступають проти відновлення поставок дніпровської води в Крим. Кілька заяв про те, що це можливо, пролунали раніше цього року з боку фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. Херсонські фермери упевнені, у такому випадку їм самим може не вистачити води. Однак у представництві президента України в Автономній Республіці Крим усе ж наголошують – вода на півострів не піде, допоки Крим окупований Росією. Одним із міст, що незабаром може відчути дефіцит води, може стати Сімферополь. Голова підконтрольної Росії адміністрації цього міста Олена Проценко раніше анонсувала, що до червня водопостачання Сімферополя мають підсилити за рахунок запуску нового водоводу. С Вилинского водозабора ведется реконструкция и ремонт водовода. Будет до конца мая уже подача воды. Параллельно идет строительство, это объект ФЦП с Ивановского водозабора. И этот водовод тоже будет подключен до конца мая. Я думаю, что сроки будут не нарушены. 30 тысяч метров кубических будет доведено до Симферополя. Нині Сімферополь споживає щодня близько 150 тисяч кубометрів води. Старший викладач кафедри географії Таврійського національного університету Сергій Гапон сумнівається, що заходи на кшталт нового водоводу зможуть суттєво вплинути на ситуацію з забезпеченням Криму водою. Ситуацию в Симферополе можно считать в некотором степени критичной, так как действительно количество воды в Симферопольском водохранилище уменьшилось в разы. Вот буквально вчера наблюдал последние космические снимки, которые доступны. Несколько раз сократилась площадь зеркала, и уже с космоса отлично видно, насколько не хватает воды Симферополя. Раньше эта ситуация решалась за счет Северо-Крымского канала. В такие месяцы, когда атмосферных осадков выпадало крайне мало, и площадь зеркала водохранилища сокращалось критично, тогда воду пополняли реверсами Северо-Крымского канала. Сейчас ищут обходные пути, которые, в принципе, на короткий период помогут решить проблему для населения исключительно для питьевых нужд. Но проблема в том, что такая ситуация надолго, климат он изменяется. Голова громадської організації «Чистий берег Крим», активіст із Росії Володимир Гарначук, вважає, що з 2014-го методи вирішення водної проблеми у Криму є доволі хаотичними. Як приклад, він наводить спроби забезпечити водою північ Криму, де, зокрема, розташований завод «Кримський Титан». Для цього підприємства достатні запаси води є критично важливими для його безпечної роботи.
2014-2015 году для того, чтобы обеспечить север Крыма водой по руслу пересохшего Северо-Крымского канала, были проложены трубы инженерными войсками Российской Федерации, а также сооружены подъемные станции для того, чтобы можно было качать воду из района Тайгана, Белогорского водохранилища, вверх в сторону Армянска, Джанкоя. В 2015 году было принято решение, так как были исчерпаны подземные источники водоснабжения для этих предприятий, были приняты решения о том, чтобы были пробиты новые скважины в подземные слои, которые никогда даже при Украине не используются, то есть на глубины 400-500 метров. Началось активное засоление источников воды, питьевой для населения, и вода на текущий момент ни в Армянске, ни в Джанкое, она фактически непригодна для питья. Володимир Гарначук також нагадує, що нині в Криму значними є втрати води безпосередньо під час самого її розподілу по мережах через їхню зношеність. Підконтрольні Росії чиновники у Криму заявляють, що працюють над вирішенням цієї проблеми. Так, у Керчі цього тижня майже 130 тисяч людей на добу лишилися без води у зв'язку з ремонтними роботами. В ефірі «Крим Реалії». На кінець травня припадає відразу дві річниці зникнення активістів у Криму. Наприкінці травня 2014 року у Сімферополі зникли проукраїнські активісти Тимур Шаймарданов і Сайран Зінедінов. У ніч на 25 травня 2016 року у Бахчисараї викрали колишнього депутата міськради, члена виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова. По всіх трьох зникненнях і Шаймарданова, і Зінедінова, і Ібрагімова відкрито кримінальні провадження, як в окупованому Криму, так і на материковій частині України. Однак поки що вони не дали результатів. Батько Ервіна Ібрагімова умер, розповів Крим Реалії, що надії на російське слідство у Криму у нього немає. К сожалению, мы не имеем нормальных юристов, которые могли бы наступать им на пятки, чтобы заниматься именно непосредственным делом этот следственный комитет. А следственным комитетом удобно приостанавливать дело, положить документы в архив, пускай они дальше пылятся. Гражданское расследование мы проводим между собой. Иной раз мне говорят пропавшие, меня это возмущает. Это насильственно похищенные, это спланированная операция. 4 машины похищало моего сына. Умер Ібрагімов упевнений, що за зникненням його сина у 2016 році стоїть Федеральна служба безпеки Росії. За словами чоловіка, раніше Ервін розповідав про те, що йому погрожували російські силовики. У самій ФСБ Росії цю версію не коментують. Умер Ібрагімов зазначив у розмові з Крим Реалії, що обговорював зникнення сина з представниками різних міжнародних організацій, але поки що це ніяк не допомогло справі. Тим часом матір кримчанина Тимура Шаймарданова, Лариса, намагається об'єднати зусилля українських юристів і російських правоохоронних органів у Криму, щоб справа про зникнення її сина у 2014-му зрештою зрушила з місця. Адвокат по нашему делу в Украине, Женя Закревская, замечательный человек, специалист. Она выполнила за всех следователей огромный объем работы. Но ни они, ни нацполиция ничего существенного за это время сделать не могли. И за неэффективное расследование, как у нас в Украине, так и в Крыму, был подан иск в Европейский суд. За последний год был назначен новый начальник следственного управления полиции Крыма. Молодой человек, ну, уже опытный, он очень внимательный. Мы очень с большой надеждой ожидаем от него каких-то результатов. Он тесно контактирует и с Женей Закревской. У них есть там определенные подвижки, но очень трудно наверстать упущенное время. Лариса Шаймарданова розповіла, що розуміє, які труднощі виникають в українських слідчих без доступу в тимчасово окупований Крим. Але, на її думку, частину роботи у рамках справи вони могли зробити раніше і не зробили. Водночас Лариса Шаймарданова наголосила, що у позові до Європейського суду з прав людини поскаржилася на те, що саме Росія умисно затягує розслідування. Юрист громадської організації «Кримсос» Ольга Куришко розповіла Крим Реалії про те, що вже впродовж кількох років щомісяця під посольством Росії в Києві активісти проводять акцію з вимогою до цієї країни розслідувати зникнення у Криму людей. С момента начала оккупации мы зафиксировали 45 случаев насильственных исчезновений. 15 людей за это время так и не найдены. По информации членов семей, расследование не ведется. Практически по всем этим делам одна классическая ситуация. Идет заявление о пропаже человека. Только через какое-то время, там где-то 3 месяца, 6 месяцев, начинаются какие-то следственные действия, которые уже поздно делать, поскольку в случае расследования насильственных
насильственных исчезновений. Необходимо все делать в самые кратчайшие сроки. Потом через где-то год-полтора эти дела приостанавливаются, поскольку не были найдены люди, которые причастны к насильственному исчезновению, и не найден сам человек, который стал жертвой насильственного исчезновения. Зникнення у 2014-му Тимура Шаймарданова і Сайрана Зінедінова того ж року коментував російський голова Криму Сергій Аксьонов. Він сказав, що нічого не знає про цих людей, але доручив своєму тодішньому заступнику Михайлові Шеремету взяти розслідування справи на свій контроль. Однак сам Шеремет навесні 2014 року очолював так звану самооборону Криму, а за даними родичів і свідків у справі, представники так званої самооборони можуть бути причетні до зникнення Шаймарданова і Зінедінова. Нині Шеремет є депутатом Держдуми Росії. Далі у програмі. Екс-канцлер Німеччини образив українського посла через Крим. Це щось насправді нечувано. Градус істерії зараз підвищується. Кримчани лишаються без даху над головою через трасу Таврида. Мене поразило, що виселення пройшло якраз в розгар самоізоляційних мероприятий. Колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер цього тижня розпочав власний подкаст. Темою першого випуску був коронавірус, але під час розмови Шредер, який нині є головою ради директорів компанії «Роснефть», згадав і про санкції Заходу проти Росії. Він назвав їх такими, що не мають сенсу, і образив посла України в Німеччині Андрія Мельника. Назвав його «карликом», чиї слова нікого не цікавлять. Передісторія. Раніше цього місяця Андрій Мельник розкритикував Герхарда Шредера за його слова про Крим. Шредер поставив під сумнів те, що Україні вдасться повернути окупований Росією півострів. Український посол натомість запропонував Шредеру парі. Мовляв, Крим повернеться в Україну ще за його, Шредера, життя. Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін до призначення в уряд був послом України в Німеччині. Він нагадує, що Герхард Шредер уже довгий час публічно підтримує керівництво Росії. Клімкін упевнений, що поява подкасту Шредера не випадкова, як і його згадка про Україну і Росію у випуску про коронавірус. Цель підняти ставки, цель також пом'якшення санкцій, в ідеалі на скасування санкцій. А Шредер – це частина цієї кампанії, і подкаст він не просто так почав. Він зірвався на відверте хамство. Для колишнього канцлера Німеччини це щось насправді нечувано. Градус істерії зараз підвищується. Подивіться, що відбувається на російських каналах стосовно України. Причому абсолютно свідомо. Герхард Шредер очолював німецький уряд із 1998 року до 2005. Майже відразу після звільнення з посади канцлера він очолив комітет акціонерів компанії Nord Stream. Це компанія, що керує проектами газопроводів «Північний потік» і «Північний потік-2». Дещо згодом додалася й посада у «Роснефті». У своїх мемуарах у 2014-му Герхард Шредер відгукувався про президента Росії Володимира Путіна як про демократа, метою якого є, цитую, «стабільний державний устрій у Росії». Своє 70-річчя того ж року Герхард Шредер святкував у Санкт-Петербурзі, чим спровокував критику низки німецьких ЗМІ. Тоді, навесні 2014-го, офіційний Берлін різко критикував Путіна за агресію проти України. Російський політолог Дмитро Орєшкін упевнений, Шредер – типовий агент впливу. І таких агентів у Росії у Європі багато. К ним спеціальні люди торять спеціальні дорожки. Їх вербують явно або неявно. Вони можуть бути на содержанні, а можуть бути просто очаровані приємними людьми, у яких є спільність ідеології. К ним умные люди из соответствующих органов подбирают ключики, кому-то подарки, кому-то уважение, кто-то идеологически близок, очень много таких левых социал-демократических политиков, кто-то геополитически близок. У Путина большой талант, это и профессиональное свойство, и личное человеческое. Нравится людям. С кем надо, он суровый державник, с кем надо, он стопроцентный либерал. Сам посол України в Німеччині Андрій Мельник, коментуючи образу Шредера на свою адресу, заявив, далі цитата, що замість того, щоб надати німецькому суспільству чесну відповідь на питання про залежність його позиції від газпромівсько-роснефтінських гонорарів, він втрачає самоконтроль, переходить на особистості, вдаючись до сумнівного лексикону. Кінець цитати. Член Комітету Верховної Ради з закордонних справ Богдан Яременко у розмові з Крим Реалії пояснює, що нинішні тісні зв'язки між Німеччиною і Росією мають свою перетину.
історію, що почала формуватися після Другої світової війни. Це якоюсь мірою вплинуло на лояльність частини німецького суспільства до Росії в питанні її політики після 2014 року. За останні роки і німецькому керівництву, і суспільству у Німеччині доводиться багато чого переосмислити. Німеччину демілітаризували. Німеччина мислить торговельними якимись угодами, стандартами. Це спосіб ведення політики. І, звичайно, санкції в цьому плані для Федеративної Республіки Німеччини значно складніший механізм. Це один з таких найбільш жорстких механізмів, які вона може застосовувати. Для німців їм треба буде переосмислювати роль своєї країни, тому що роль Німеччини зростає, в тому числі тому, що росте, ну, ось такий агресивний сусід, як Росія. Є і якісь суб'єктивні чинники, як нервозність Шредера, він, очевидно, і в період перебування на своїй посаді України не було чути, не було видно з її позиції. Тепер це, мабуть, трошки нове для європейців і, зокрема, для німців той факт, що Україна не лише заявляє свою позицію, але й перечить. Крим Реалії надіслали запит Герхарду Шредеру з проханням прокоментувати свою позицію по кримському питанню і критику на його адресу після заявленого у подкасті. Але офіс екс-канцлера на запит поки не відреагував. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії. Із 2017 року у Криму будують трасу Таврида, що має з'єднати Керч із Севастополем. Це один із наймасштабніших інфраструктурних проєктів Росії на півострові після початку окупації. Його вартість уже перевищила 2 мільярди доларів. У компанії ВАД, що будує дорогу, пообіцяли президенту Росії Володимиру Путіну, що здадуть проєкт у вересні цього року. Тому в останні місяці роботи активізувалися. Зокрема, з вилучення у кримчан земельних ділянок, що пролягають по маршруту будівництва траси. З 2017-го задля Тавриди у кримчан вилучили близько 2000 земельних ділянок. За землю виплачують компенсацію, але не завжди сума відповідає ринковій вартості ділянки. Надія і сервер Аблаєве живуть у селі Привітне у Кіровському районі, що на сході Криму. За дім площею 65 квадратних метрів і земельну ділянку у 25 соток підрядник будівництва Тавриди запропонував їм близько 35 тисяч доларів. Вони з'їжджати відмовилися. Пояснили, що в їхньому селі такий самий будинок коштує близько 50 тисяч доларів. Підрядник відповів, що таких грошей немає і вирішив через суд добиватися в Аблаєвих вилучення землі. У травні їх виселили. Надія Аблаєва розповіла Крим Реалії про те, що зараз тимчасово вони живуть у знайомих, які зіткнулися зі схожою проблемою. Ми зараз поки живемо в домі у людей, вони побоялись, що їм менше дадуть. Вообще ничего не дадут. И они согласились на ту сумму, которую им тоже оценили. Хотя у них тоже дом большой, тоже участок большой. Здесь не там бабушка тоже депортированная с тремя внуками. И сын с невесткой, и у них тоже двое детей. Не хотят ничего это говорить, они просто говорят. Надія і сервер Аблаєви походять із родин депортованих кримських татар. Самі вони познайомилися вже у Криму. Будинок, із якого їх виселили, це дім, який родина сервера придбала наприкінці 80-х, після повернення з депортації. Історією Аблаєвих зацікавилася російська «Нова газета». Вони звернулися з запитом у службу автомобільних доріг Криму, відомство, що курує процес вилучення земель для Тавриди. Там процитували рішення суду і зазначили, що позивач, сервер Аблаєв, вирішив це рішення не оскаржувати. Надія Аблаєва пояснює, причина у тому, що у них немає грошей на юриста. У нас нету денег платить на составление документа, как его правильно составить, грамотно составить, понимаете? Родині Аблаєвих таки перерахували компенсацію у 35 тисяч доларів. Але що придбати на ці кошти, вони не знають. Розповідають, що на таку суму поки знайшли як варіант лише невеликий будинок без зручностей. Журналістка з Криму Катерина Резнікова написала про родину Аблаєвих для російської «Нової газети». У розмові з Кримреалії розповіла, її вразило, що родину виселили з будинку під час пандемії коронавірусу і спричиненого ним карантину. Таких історій в Криму много під будівництво траси Таврида. Взимали участки і 3 роки назад, і 2 роки назад. Люди вже і тоді пытались оспорить компенсации, которые им предлагали. Меня поразила просто эта история, что выселение произошло как раз в разгар самоизоляционных мероприятий. Сейчас уже, конечно, Крым потихоньку оживает, но в момент выселения ничего не работало. Многие люди боятся контактов с незнакомцами. Закрыты нотариусы, закрыты государственные разные учреждения, куда нужно обращаться для того, чтобы оформить сделку покупки недвижимости. Плюс ограниченное передвижение наверняка сузит круг географически, где можна було б їм подискати новий дом.
Процес вилучення земельних ділянок під Тавриду курує Служба автомобільних доріг Криму. Минулого року там розповіли, що близько 15% кримчан, чия земля потрапила під вилучення, звернулися до суду. Вони не згодні або з сумою компенсації, або з іншими умовами процедури. У відомстві визнали, що на початковому етапі справді були проблеми з оцінкою землі, але надалі намагалися оцінювати справедливо. Адвокат із Криму Артем Пепа розповідає, звернення до суду – це єдиний варіант відстояти свої права у такому питанні. І в його практиці були успішні випадки, коли позивачу вдалося добитися більшої суми компенсації. Только уже в рамках рассмотрения дела в суде можно будет заявить альтернативную оценку и действительно отразить реальную рыночную стоимость объекта. Успешные дела были, мы ушли в суды и в рамках рассмотрения дела в суде уже пришли к мировому соглашению, по результатам которого служба автомобильных дорог пересмотрела первоначальную предложенную стоимость в сторону увеличения. И эта сумма устроила моего клиента, и мы заключили мировое соглашение. Колишній міністр транспорту України Йосип Фінський вважає, що нову трасу в Криму можна було спроєктувати таким чином, щоб уникнути масового вилучення землі. Когда строятся объекты общественного значения, бывают случаи, когда действительно нужно какие-то объекты, которые принадлежат гражданам, изымать. И у нас такой закон есть в Украине. Это есть объективная необходимость общественная для всех. Но, с другой стороны, когда идет проектирование дороги, то, конечно, при нормальном государственном подходе стремятся сделать так, чтобы минимально людей беспокоить. То есть пытаются проектировать дороги там, где нет домов, нет какой-то недвижимости и так дальше. Тогда это, во-первых, упрощает и удешевляет этот процесс. Во-вторых, это никак не удешевляет граждан. Это перебор. Очень серьезный. Я думаю, что это следствие менталитета русского правительства, когда интересы людей, интересы граждан не берутся ни во что. До слова, компанія ВАТ, що займається будівництвом траси Таврида, вже потрапила під санкції Європейського Союзу та США за роботу в Криму в умовах окупації його Росією. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда «Крим Реалії». Зустрінемося наступного тижня. «Крим Реалії» – 20 хвилин про головні події на півострові.